великої війни волонтерська допомога сягнула просто промислових масштабів, а штаби окремих волонтерів більше нагадують ангари. І саме у такому ангарі уже 3 місяці працює координаторка Help Ukraine Center та директорка фонду Олени Пінчук Ольга Руднєва. Ольго, я вітаю вас. Доброго дня. Рада чути, рада бачити. І ми раді, ви з Давосу до нас приєдналися, і про це теж поговоримо. Але спочатку розкажіть нам, як взагалі працює Help Ukraine Center, де він працює, і як ця робота напрацьована і налагоджена? Help Ukraine Center почав працювати в перший тиждень війни. Ідея була створити великий логістичний хаб, який буде вирішувати найголовнішу боль – це доправка гуманітарних вантажів з Європи, з усього світу в Україну. Це була головна ціль, бо велика кількість донорів, вони мають що передати, але не знають як. Саме цю проблему, саме цю біль був покликаний вирішувати Help Ukraine Center. Об'єднались Нова Пошта, Розетка, Тістермінал, люди, які знаються на логістиці – покликали велику кількість волонтерів. Зараз команда Help Ukraine Center складає 23 людини, які приходять щодня на роботу з 9 до 9 вечора. І ще 60 людей приблизно кожен день приходять на сортування, на завантаження, розвантаження. Тобто близько 80 людей на волонтерських засадах щодня 3 місяці приходять як на роботу. Також велика кількість іноземців приїжджає, бо в нас є велика потреба в чоловіках. Ми знаємо, що українські чоловіки не можуть виїжджати з України. До нас приїжджають люди з Канади, з Великої Британії, з Ізраїлю. Це переважно чоловіки. Вони допомагають завантаженням, розвантаженням фур. Виключно волонтерська історія. Вона дивує, бо до нас долучається велика кількість селебритів, які теж приїжджають, допомагають нам. Це така неймовірна, класна і крута історія об'єднання українців навколо спільної ідеї. Коли люди, в принципі, готові поставити свої кар'єри на паузу для того, щоб допомогти Україні сьогодні. А хто надсилає допомогу? Хто і пожертви? Специфіка Help Ukraine Center в тому, що ми беремо вантажі як індивідуальні, так і зібрані громадами. Також ми приймаємо великі вантажі крупних компаній і корпорацій і доправляємо їх в Україну. Будь-хто може відправити велику кількість корпоративних вантажів, велику кількість індивідуальних або громад. Є навіть люди, які просто передають на конкретну військову частину через нас. І ми також це робимо за допомогою Нової Пошти та Розетки. До речі, а як ви визначаєте, куди саме цю гуманітарну допомогу направляти? Вам які запити надсилають міста, лікарні, військові частини? Ми співпрацюємо дуже щільно з Міністерством охорони здоров'я. В нас у Львові на складі працює 30 лікарів, фахівців, медиків, які сортують всю отриману гуманітарну допомогу і разом з Міністерством охорони здоров'я вирішують, куди саме це має піти. Тобто ми дуже співпрацюємо з державою. Вся тактична медицина, вона доправляється в Збройні Сили України і вони саме вирішують, кому вона має піти. І також ми відправляємо велику кількість гігієни, речі для сну. Тут ми вже співпрацюємо напряму з центрами для беженців, які були для переміщених осіб, я ненавиджу слово біженці, для переміщених тимчасово осіб тимчасово, в Україні. Так. Тимчасово, я хочу на цьому наголосити, накреслити, бо ми всі маємо повернутися в Україну, в свої домівки. І саме туди ми відправляємо речі для сну, гігієну і памперси, все, що необхідне, дитяче харчування. А всю їжу, яку ми збираємо, на яку зараз дуже велика потреба в Україні, дуже великий запит, ми відправляємо на Співдію, яка отримує гарячу лінію Офісу Президента, отримує всі запити. І це наша так звана остання миля, коли люди отримують в руки вже те, що передали, сформовано в продуктові пакети. Скільки тонн гуманітарної допомоги вже пройшло через ваш центр? Це близько 9 000 тонн. Найбільший, найбільш продуктивніший місяць був, звісно, березень, коли Україна була дуже актуальна. Я не можу сказати, що зараз Україна не актуальна, але хочу зазначити, що гуманітарні потоки, вони зменшилися. Тобто їх стало менше, бо люди вважають, що вони вже допомогли і ну, нібито зробили свій внесок. Але ми пояснюємо іноземцям, пояснюємо міжнародним компаніям, що саме зараз гуманітарна криза посилюється. І саме зараз ми дуже потребуємо гуманітарних вантажів, навіть більше, ніж ми потребували в березні. Постійно це комунікуємо, якість вантажів стала краще, кількість стала менша. В Давосі вам вдалося знайти нових партнерів, компанії, які готові жертвувати Україні?
Хочу сказати, що в Давосі неймовірну роль відіграє зараз фонд Віктора Пінчука, який на місці росіянського дому, де завжди Росія робила свої презентацію своїх досягнень. Цього року фонд Віктора Пінчука відкрив тут War Crime House, де показують інші досягнення Росії в українській війні. Це наші загиблі громадяни, розрушені наші будівлі. І завдяки саме отакої адвокації ми можемо дуже просто говорити з великою кількістю донорів, з великою кількістю іноземців. І тут також працює український дім, куди можуть прийти іноземці. І це таке місце нетворкінгу. І це значно полегшує всім фондам, які приїхали сюди, і всім міжнародним організаціям контактувати з Україною. Бо це така площадка, яка була створена саме в Так, де можна face-to-face, так, один на один переговорити, про щось домовитися. Дякую вам дуже. Ольга Руднєва, директорка фонду Олени Пінчук та координаторка Help Ukraine Center, долучилася до нашого марафону.